Ми продовжуємо обговорення міжнародної політики з паном Миколою Більськовим. Пане Миколо, ось хотів би підняти в другій частині нашого інтерв'ю, так би мовити, ще одну дуже цікаву тему, яка зараз не так часто з'являється в засобах масової інформації. Раніше про це з'являлись певні заяви, що ось цієї осені, можливо, на розгляд світової спільноти, відповідно, західної спільноти, в першу чергу, естеблішменту, повинно бути винесено план, певний план Маршала по Україні. Тобто, такої глобальної допомоги, фінансової, можливо, секторальної допомоги для того, щоб покращити економічну ситуацію. В першу чергу, лобістами цих зрушень були представники Балтійських країн. Зараз чомусь це все затихло. Осінь вже, ну ось, лишилось буквально менше місяця. Ми не чуємо, не бачимо жодних якихось подвижок і жодних ініціатив. Чим це викликано? Чи реально Україна може отримати таку допомогу? І яким чином вона б тоді надавалась, як би вона виглядала? Перший момент, так, насправді, прибалтійські країни є спонсорами з одного боку, з іншого боку, головним архітектором в Україні є пані Ганна Гопко, очільниця Комітету в закордонних справах. Справді, навпаки, останній час є певні новини, вони, на жаль, не є позитивними. Тобто, по-перше, мова йде не про велику суму, а про близько 5 мільярдів євро, доларів. Ну, тобто, невелика різниця по нинішньому курсу від Європейського Союзу, відповідно, допомоги на інвестиції. Цей проект, як стало відомо, про нього європейці щонайменше, тобто представники Європейської комісії, вони знають про цей проект, їм повідомили про нього, але на форумі громадських організацій неурядового сектора, відповідно, Східного партнерства, який проходив в Таліні, доволі таки нещодавно, відповідно, в Україні, в Естонії, яка головує на сьогоднішній момент в Європейському Союзі, виступав з цього питання Йоханнес Хан, тобто єврокомісар з питань розширення і сусідства, і він скептично оцінив цю ініціативу, і як очікується, знову ж таки, цього місяця буде саміт чергового Східного партнерства, який проводиться раз на два роки, і, як очікується, навіть в заключну декларацію не буде така згадка про цей план, тобто європейці налаштовані скептично. І загалом зараз ідея така, що з 90-х років тренд іде такий, що держави повинні створювати відповідні умови в себе в країні для того, щоб залучати корпоративне фінансування, а не урядове. Відповідно, і Європейський Союз максимум, якщо він буде далі робити, це продовжувати так звано надавати макрофінансову допомогу певними траншами, як він надавав, близько по 600 мільйонів євро надавав він і надаватиме під певні умови. Тобто, якщо Україна буде прогресивною в реалізації відповідних положень порядку денного асоціації, тобто виконуватиме, імплементуватиме положення це раз і не допускатиме таких прецедентів, коли приймаються норми, які прямо суперечать нашим зобов'язанням, тоді вони нам надаватимуть допомогу. Скоріше за все, буде модель приблизно, яка зараз апробовується на Молдові, тобто їм теж цього року пообіцяли менші об'єми допомоги макрофінансової, мова йде про близько сотні мільйонів євро допомоги, але поки що Євросоюз її не надає, оскільки є там проблеми відповідні з демократією, тобто регрес певний, певні моменти. І так само приблизно буде в Україні. Тобто вони оцінюватимуть ситуацію, вони не надаватимуть. І надаватимуть чи ні, а так ні, настроїв немає жодних надавати навіть, по суті, такі незначні суми і повторювати прецедент, який був наприкінці 40-х, на початку 50-х років. Тобто ситуація доволі, тут оптимізму немає особливо ніякого, і очікування повинні бути дуже скромні. Міжнародний валютний фонд мав нам до кінця року, обіцяв нам надати, так? Десь там 4,5 мільярди, здається. Так, черговий транш мали б надати, але, скоріше за все, теж мова йтиме, і наші чиновники говорять про те, що на 2018 рік, оскільки МВФ так само очікує певних структурних реформ, є низка питань, які їх цікавлять. Відповідно, поки Україна не робитиме прогрес, ця ув'язка, яка створена, вона попереджуватиме те, що Україна отримати. І знову ж таки, на сьогоднішній момент, коли Україні вдалося залучити на зовнішньому ринку, ринку позичкового капіталу європейського, власне, залучити додаткове фінансування корпоративне, відповідно, розмістивши євробонди, то трошки тиск і необхідність залучення зовнішнього фінансування, вона, відповідно, зменшилась, але в будь-якому випадку, в кінці кінців, продовження програми із МВФ, це є в тому числі гарним сигналом і для корпоративного капіталу, відповідно, чи купляти євробонди, якщо Україна, наприклад, в майбутньому їх теж буде намагатися розміщати. Тобто тут теж ситуація з одного боку гарна, відповідно, з іншого боку теж відкладається фінансування на вже на наступний рік.
Пане Миколо, взагалі, про що свідчать тенденції в наданні допомоги останнього часу? Багато хто говорить, що Україна неодноразово чула критику в свій адрес з приводу неефективного використання коштів і з приводу високого рівня корупції. Відповідно, ті ж самі Сполучені Штати Америки, коли передбачали певну допомогу, вони прив'язували до конкретних проєктів з конкретною реалізацією. Тобто не на загально глобально, що ми виділяємо ось вам ці кошти для того, щоб ви застосували, а чітко адресно з контролем. Чи можна говорити, що буде підсилюватись структура аудиту використання коштів, які Україна отримує? Ну, в будь-якому випадку вони так будуть контролювати витрату кожного долара. І якщо задати адміністрацію Дональда Трампа, яка доволі насправді скептично дивиться на відповідні програми фінансування, відповідні надання допомоги фінансової, яка передбачала спочатку скорочення фінансування, в тому числі навіть Україні по лінії USAID. Тому так можна очікувати посилення того, що за кожен долар американських платників податків, який прямо чи посередковано отримує Україна, оскільки знову ж таки МВФ, як він наповнюється, також в тому числі наповнюється відповідними фінансами, які надають багатші країни, відповідно, світові. Тому так можна очікувати відповідно більшого контролю щодо України і прив'язки, яка була. Тобто, ви будете робити більше, ми будемо надавати більше. Ви будете не будете робити того мінімуму, який треба. Ну і фінансування теж відкладатиметься. Власне, перейдемо до інших регіонів. Чи тебе ще є питання до пана Миколи? Я просто думаю, чи хотіла запитати про те, от як Україні стати цим активним гравцем світової політики? Тому що здається так, що у Трампа, у Путіна, так, у Курта Волкера, у Суркова, вони якісь власні такі перемовини ведуть, і нібито Україна таким стає третім гравцем, не дуже важливим у цій всій історії. От що має робити Україна, щоб стати все-таки ведучим гравцем у цій всій політиці? Перший момент, знову ж таки, згадуючи виступ Курта Волкера 3 листопада, він чітко сказав, що ніхто за спиною України змовлятися не буде, Україна є суверенною державою. Для того він, власне, вже 5 разів був в Україні, він чітко тримає українське керівництво в курсі того, що відбувається. А на те питання, яке ви здали, тобто відповідь з одного боку проста і складна. Потрібно нарощувати силові ресурси Україні, розбудовувати економіку, вийти там на сьогоднішній момент український номінальний ВВП не по паритету купівельної спроможності складає менше 100 мільярдів доларів. Тому як можна говорити про якусь, ну, тобто велику суб'єктність? Певна суб'єктність надзвичайно є. Ніхто не заключає за спиною України відповідні домовленості, які не відображають її інтереси. Але для того, щоб більше рахувалися, для того, щоб Україна могла активніше просувати свою позицію, треба нарощувати силовий свій потенціал в широкому сенсі. Тобто не тільки військовий потенціал, як там, наприклад, за три роки українська армія збільшилася в 2 рази або навіть 2,5 рази, але в широкому сенсі, тобто збільшувати ВВП, збільшувати, покращувати свою структуру економіки, експорту структуру. Тобто рішення просте з одного боку, з іншого боку складне, оскільки воно передбачає структурні реформи, які будуть розходитись з великою кількістю так званих інтересів кланових, вузьких, і як наслідок вони будуть ускладнювати процес. Тому що дійсно ті реформи, які зараз відбуваються, вони це є те, що вимагають від нас МВФ, наприклад. Так, вимагали пенсійну реформу, прийняли пенсійну, вимагали судову, прийняли судову, медичну так само. І зараз будемо розглядати земельну, і знову ж таки це вимога МВФ. Тобто ми нібито як пожежна машина, отам от горить, ми кидаємось туди. Тобто має бути якась структура, якась стратегія. Ми нагадуємо трієчника, якого постійно стимулюють вчитися, відповідно. Тобто виходить так, що нашим вчителям це більше треба, чим по суті України, і поки ситуація не зміниться. Тобто такий підхід, коли нас постійно повинні або чимось стимулювати, тобто або батагом, або пряником, залежно від обставин, поки ця ситуація не зміниться, то якихось радикальних перетворень не відбудеться. Тому така от ситуація не особливо гарна. Ну, тим більше це ставить під питання ініціативність партнерів, які не бачать з боку України якихось серйозних бажань змінювати ситуацію. А якщо говорити про решту регіонів, є в нас кілька таких регіонів не дуже спокійних. Тобто це, з одного боку, Близький Схід. Там нещодавно була чергова заява Саудівської Аравії по Ірану, і дехто заговорив, що, так би мовити, запахло ще одною війною в регіоні. А там є не до кінця вирішене питання, тобто навпаки, яке нещодавно виникло, це Курдистаном іракським, знову ж таки, протистояння. Чи можна найближчим часом очікувати того, що ситуація в регіоні ще погіршиться за рахунок виникнення нової гарячої точки? Ні, ну відкритої війни я б не очікував, але при цьому, звичайно, Саудівська Аравія і Іран вже не один рік ведуть боротьбу за домінування в регіоні. Ось, скоріше за все, зараз ситуація загоститься в Лівані, де прем'єр-міністр, який
довго не було прем'єр-міністра, відповідно, потім вдалося погодити цю кандидатуру. Тепер він іде в відставку, відповідно, як вважається, на нього готували замах. З одного боку стоїть Саудівська Аравія, з іншого боку Хезболла, Іран. Тобто тут може бути певне загострення протирічні. Відкритої війни я б не очікував, хоча країни до такої готуються війни. Нещодавно, наприклад, стало відомо, що очільник Ірану Аятолла Алі Хаменеї чітко сказав, що вони обмежать радіус ракет 2000 кілометрів, але цих 2000 повністю вистачить, щоб тримати під загрозою всі ключові країни, від яких залежить безпека Ірану. Тому ні, боротьба буде продовжуватися, але це буде опосередкована так звана проксі-війна чужими руками в ключових частинах, тобто в Ємені, у Лівані тепер вона почнеться ситуація, це знову ж таки у Сирії. Цікаво подивитися, яка ситуація, оскільки ті опозиціонери, які підтримує Саудівська Аравія, вони, наприклад, виступають проти проведення конгресу всіх національностей Сирії, який спонсорує Російська Федерація і певним чином підтримує Туреччина. Тобто боротьба буде тривати в цих точках, а відкрито протистояння війни, скоріше за все, не буде. Сьогодні Дональд Трамп заявив про те, що намірений зустрітися з лідером Північної Кореї, так, Кім Чен Ином. Наскільки ця зустріч, він каже, що це і не сильний, і не слабкий крок, але насправді виглядає, ніби це як слабкий крок, що він іде на зустріч до нього. Тут є два моменти. Перший, він сказав, що він зустрінеться, коли будуть відповідні умови, а відповідні умови, які можна побачити гіпотетично, це те, щоб Північна Корея не просто погодилась на початок переговорів, але вона погодилась на самому початку переговорів, що їхньою кінцевою метою стало повне роззброєння, тобто ядерне ракетне роззброєння Північної Кореї, що апріорі за нинішніх умов, за того прогресу, який зробила Північна Корея, як на одному, так і іншому напрямку, апріорі вийти дуже важко. І тому, скоріше за все, ці от прямі переговори, вони так і залишаться гіпотетичною можливістю, а саміт до такого не відбудеться, скоріше за все. Ну, тобто це демонстрація готовності до миролюбства, але при цьому, з іншого боку, чітке артикулювання своїх позицій, навіть підсилення ставки, мені здається, які підвищуються. Вдячні вам, Микола Біліско був у нас в гостях, аналітик Інституту світової політики. Лишайтесь з нами, далі багато цікавого. Дякуємо за візит. Дякуємо.